Ну а рятувальники завершили пошук тіл на місці аварії малайзійського лайнера на Донеччині. Знайшли 282 тіла і 87 фрагментів, які належать 16 тілам загиблих людей. Про це на брифінгу повідомив сьогодні віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман, який курирує міжурядову комісію з розслідування аварії. За його словами, тіла загиблих завантажені в спеціальний поїзд-рефрижератор. Найближчим часом їх планують відправити до Харкова, де на них очікують міжнародні експерти. Уряд вже доручив для швидшого транспортування загиблих до лабораторії Амстердама, де мають провести судово-медичну експертизу. Всю документацію оформити за спрощеною процедурою. Віце-прем'єр-міністр вкотре наголосив, у вітчизняних експертів є всі докази причетності російських спеціально навчених бойовиків до авіакатастрофи малайзійського Боїнга. Україна зацікавлена у повному та прозорому розслідуванні цієї жахливої авіакатастрофи. Світ має знати, хто несе відповідальність за збитий літак, за невинно загиблих людей, і вони мають понести за це відповідальність.